Що ж, дорогі друзі, ми повертаємося до нашої студії, повертаємося не самі, у нас в студії є вже гість. До нас сьогодні завітав Геннадій Молчанов, він письменник, прозаїк, але сьогодні він буде розповідати нам не тільки про свої твори. Він до нас сьогодні завітав прямо із зони антитерористичної операції, буде показувати свої картини, які були намальовані саме там. Вітаємо вас, дякуємо, що зранку завітали до нашої студії. Тож, перше питання у мене до вас. Ми знаємо, що читали в соцмережах, на сайтах, що ви пішли у зону антитерористичної операції ще й для того, щоб написати власну книгу, щоб знати це все не з чуток, а пережити на власній долі. Саме так. Але першим потягом було те, що треба йти хлопцям допомагати. Що ж там, молоді хлопці гинуть, а я старий вже пожив, щось побачив, я сиджу вдома і дивлюся телевізор, так же ж не можна. Ну і як письменник, звісно ж, я не міг просто не скористатися нагодою все це пропустити крізь себе там. Інакше як написати книжку? Коли хтось тобі буде розповідати, у нас таких письменників дуже багато. Треба пережити на себе. Я думаю, що вже написано стільки книжок тими, хто там і не був, і не знає. У мене тепер наступне таке провідне питання. Як зараз проходить робота над книжкою? Чи вона вже на стадії завершення, чи, можливо, ще тільки збирається, пишеться? Це дуже карколомно відбувається. Я якось в ефірі до нас приїздила обласна телерадіокомпанія, і нас знімали, я давав інтерв'ю там, на місці подій, і сказав, що мені важко писати, бо все це намикає, Іноді не до того, так? Ні, просто іноді не можна зберегти те, що ти написав. І мені Юра Кошковський, мій друг, передав через волонтерів планшет. І той планшет у мене випав з-під броніка. І так упав, що там клавіші позападали. Я його там колупав, він вийшов з ладу, і там вже написано 3 глави в моїй книжці, але я їх врятувати поки що не можу. Я не знаю, як, що, почну спочатку, нічого страшного. Трошки оновлюючи якісь спогади. А взагалі, що ввійшло в сюжетну лінію, чи це хроніка все ж таки? Ні, взагалі-то мені притаманно писати, як пише Віктор Пілєвін. Розумієте, такими натяками, сарказмом, але тут я вже думаю, що треба написати щось реалістичне таке. Тобто, і люди, з якими я воюю поряд, вони настільки реальні, і мені просто соромно буде перед ними, якщо я не зможу про них написати. Але ж вони хочуть, щоб я про всіх про них написав, бо це дуже важко. Якщо порахувати, скільки їх, то про кожного окремо, це я буду писати кілька років. Так, ось ви кажете, 3 глави вже написано. Уже хтось увійшов в якісь реальні події і реальні особистості? Чи... Реальні, звісно ж, реальні. Сюжетна лінія взагалі, про що взагалі плануєте написати? Зрозуміло, тема – це все ж таки антитерористична операція, зона антитерористичної операції, але все ж таки сюжетна лінія, можливо, побудована буде на якомусь одному ключовому персонажі? Ні. Це взагалі у мене народився задум книжки, коли я ще у Львові, ми були на Яврівському полігоні. У нас там було багато вільного часу, і цей вільний час якось використовувався так. З користю для себе, так? Для літератури? Та ні, я не про себе, я про всіх, про нас. І я в тому числі. Ми використовували свій вільний час трохи не за призначенням, так в армії. Я дивився на все це і думав, нічого, скоро оці всі хлопці підуть в окопи і їм дадуть зброю, і все зміниться, все буде інакше. І так народилася назва книжки «А завтра буде все інакше». І воно так і сталося, що усі люди, які чудили там, тут вже не чудять, тут реально. Тут треба вже... Не до цього, скажімо так.
Більшість людей знають Геннадія Молчанова як письменника-прозаїка, але зараз ми дізнаємося іншу вашу особистість як художника. Як дійшли до цього? Ну, це паралельно. Тільки я не акцентував на цьому, це було моє хобі. Тобто я завжди знав, що я письменник, і ну, якось не знаю, чому. Це для душі більше, а так? Це я для себе, малював. Для особисто. Ну, а зараз вже там і виставки якісь там, і щось. Ну, кажуть, що художник. Ну, я поки що ще не можу себе назвати художником. Я просто малюю. Я не пишу картини, я просто їх малюю. Ну, от я малюю картини, я собі там побудував альтанку. Хочу сказати, що непогано малюєте. Тому можете бути певні. Хотілося прокоментувати. Так, давайте покажемо телеглядачам ось цю картину, точніше полотно, тому що немає рами. Це полотно зазнало... Ну, воно потрапило в неприємну ситуацію, я його переправив додому. Воно ще не домальоване, це ще не готова картина. Якось я її буду врятувати. Ну, спочатку мені треба буде час, щоб натягнути хоча б на раму. Поки що в мене такого часу нема, бо я на 10 діпчиків приїхав у відпустку. Тобто це вже коли повернуся. До речі, от це дуже символічно. Це намальовано... фарбами із району, на полотні із того району, із того місця. Це дитяча пелюшка. Тобто це зображено, скажімо так, з місця, де взято матеріали, це місце зображено? Я зрозумів. Проїхали. Так, продовжуємо. У нас, я дивлюся, ще картини, і, до речі, вже в стилі вашого манери письма, саме як письменника, я дивлюся. Ну, так, так. Тобто продовжується така ось... Це все впізнавані реальні люди. Ну, тепер виникла інша проблема. Тепер п'ятьох намалював, а всі решта кажуть, а мене? І мені, тепер доводиться малювати усіх. Усі хочуть свій портрет, свою картину. Ось так, друзі, можемо побачити. Так, побачили ми ще одну картину, і я пропоную переглянути. Ну, так, робіт чимало ось. А от це наш зампотєх. Угу. У якому стані він не був, там, втомлений, не втомлений, як би він не прокинувся зранку, в нього може бути навіть там на обличчі щось, якийсь слід від сну, але в нього завжди однакові очі, отакі. Тобто, вони інші ніколи не бувають. Синь. Ось так, друзі, бачите, що значить бачення художника, бачення так. письменника. І ще одна картина, яка знаходиться біля вас, прокоментуйте. Це вже більш негативна картина, але з натяком на... позитив. Угу. Ну, це отаке ми бачимо. Ми отако живемо там. До речі, хотілося б спитати, не дивлячись на те, що зараз йдуть такі воєнні бої, хотілося б знати, як ваше життя взагалі, якщо абстрагуватися від всього-всього, як ви з хлопцями там живете? Скажімо так, побут, можливо, як намагаєтеся хоча б себе звеселити? Ну, побут. Знаєте, ну, кожен будує своє дозвілля, як може. Там, хтось ходить з воздушкою горобців, стріляє. Знаєте. Усі на адреналіні, розумієте? Кудись треба випускати пар. Ну, от хтось цим займається. Хтось читає книжки. От, ну, припустимо, мій безпосередній командир, там, перепрошую. Мій безпосередній командир Сергій Попов, він читає філософські книжки. Решта хлопців, які читають книжки, вони читають загалом, ну, там, про бандюків, про всяких, там багато книжок. І ну, от ситуація, от я вам зараз розповім дуже таку показну ситуацію. У мене своя альтанка, я там малюю, у мене там своя релакс-територія, я туди нікого не пускаю, бо щоб ну, ауру там не ламали. І все одно хтось знайдеться, хто прийде, скаже, ну можна я посиджу? Ну сядь, посиді. І от він сідає і читає цю книжку. Я йому кажу, тільки ти ж не залишай у мене на столі цю книжку.
От ти вже прийшов з цією книжкою, ти вже споплюжив усе, що я тут набудував, розумієш? І вони ображаються, вони не розуміють чому. І от, ну як ти їм поясниш? Ну от, а фінал історії, да? І оскільки я не кажу, потім я цю книжку обов'язково кудись відношу, щоб вона не лежала на моєму столі. Бо у мене там Ібенсіна лежить, там Платон, розумієте, там, ну, радянська енциклопедія, там можна погортати, розумієте. А він от завжди залишає цю книжку. І от дуже цікава історія. Приїздить Ігор Бриченко, народний депутат, і ходить, значить, там. А мене поки що немає. І от він потрапляє до моєї альтанки і фотографується. І от я приїжджу додому і дивлюся в інтернеті. Сидить народний депутат, значить, поряд з однією з моїх картин, вона, до речі, там залишилася. І тримає в руці оцю книжку, яка називається там про, ну, про бандюків, про які там купола якісь там, не? І тримає оцю книжку і показує, от що читає наш письменник Геннадій Молчанов. Ось так, приписали вам любов до іншої літератури. Взагалі... Тобто отак от ми проводимо свій час. Хто чим хоче, то тим і займає. Але коли праця, це вже праця. Там все відкидається в сторону. А взагалі, скажімо так, творчість для багатьох людей, мабуть, не зрозуміло, як можна знаходитися в зоні постійного стресу, адреналіну і в той час творити щось, писати. Як ви взагалі боретеся зі стресом, окрім того, що малюєте, пишете, як допомагаєте собі зібратися силами, ну, думками? Це досвід вже, я ж багато років цим займаюся, просто я знаю, як. Професіоналізм вже, так? Це? Ну, мабуть, так. Я зрозумів. Отож, дійсно, бачимо, дорогі друзі, що усе реальне. І люди також продовжують жити, навіть перебуваючи там, скажімо так, не зовсім позитивні території, в зоні антитерористичної операції, але все ж таки, де б ми не були, ми залишаємося людьми, хочемо також відпочити, хочемо поравоксувати. Хочемо все ж таки подарувати світові щось прекрасне. Ну і, звичайно ж, спілкування ніхто не відміняв, друзів ніхто не відміняв. Так. Життя продовжується, як то кажуть. А ми дякуємо вам за те, що ви завітали. Нагадуємо для наших глядачів, що сьогодні до нас завітав Геннадій Молчанов, письменник прозаїка. Сьогодні для нас він також відкрився як просто чудова людина і художник. Отож, дякуємо вам ще раз за те, що завітали, виділили час, тому що знаємо, що 10 днів відпустки, хотілося б з усіма побачитися, так? Але дякуємо за те, що ви виділили час і для нас.